Рідкісна справа і суворий вирок. За вбивство курки українця засудили на 5 років. Таке рішення ухвалив Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області. У вироку йдеться про те, що житель села перещеплене влітку на очах дитини жорстоко вбив птаха. Відео інциденту з'явилось в інтернеті і стало додатковим доказом у суді. Зазначається, що нині засуджений був у будинку разом з дитиною, коли всередину забігла пташка. Чоловік упіймав її, а потім вдарив пляшкою, згодом ще й ногами побив. Курка вибігла на двір, та чоловік її впіймав і кілька разів вдарив об землю, внаслідок чого птах помер. Судді у вироку заявляють, що чоловік діяв навмисно, нехтуючи моральними засадами суспільства в сенсі ставлення до тварин. Вирок 5 років позбавлення волі, однак засудженому дали іспитовий термін в 1 рік. Також позначається, що він може подати апеляцію.